Велетенське дерево життя або криниці Коцюбинського тепер можна побачити на сайті музею Михайла Коцюбинського у вигляді 3D-моделі. На пропозицію музею створити віртуальне зображення цього мистецького твору погодилася столична рекламна компанія. Повноцінна тривимірна модель з усіма деталями та елементами збереже композицію для нащадків, а на випадок знищення її можна буде реконструювати. Коли ми пережили оці бомбардування і загрозу руйнування музею, то з'явилось, звичайно, відчуття такого, знаєте, страху того, що ми можемо втратити цей цінний експонат. Це унікальна така скульптура дерев'яна, якої більше ніде немає, і вона у нас в єдиному вимірі. Немає навіть світлин, які б складали цілісне уявлення про цю композицію, яка заввишки 10,5 метрів. Ми дуже втішені цією подією, що в нас таке тепер є. І, ну, не дай Бог, щоб щось трапилося, але раптом уже що, то хоча б в такому от віртуальному вимірі ми маємо цю 3D-модель. Багатоярусна композиція у вигляді дерев'яного чотириграного стовпа була створена у 80-х роках минулого століття київським художником-монументалістом Іваном Валентином Задорожним. Через художню форму монументального різьблення подані образи героїв оповідань Михайла Коцюбинського. У наш час унікальний твір потрапив до Книги рекордів України. Повномасштабне вторгнення Росії поставило перед українською музейною спільнотою завдання зберегти культурне надбання. Основний фонд у нас понад 20 тисяч предметів, це немало, скажімо так. І то десь щось було перефотографовано, але отакої от планової роботи з оцифрування, з діджиталізації музейного фонду у нас не проводилося. І тому це дуже добре, що нічого не трапилося, інакше можна було все втратити. Музей Коцюбинського потребує оцифрування своїх фондів. Процес цей складний та коштовний. Наразі нашим музейникам допомагають європейські колеги. У німецьких наших колег ця програма функціонує, вони вже працюють і вони діляться своїм досвідом, як це все робити. Поки що ми навчаємось суто теоретично, до практичної боку ще не дійшли, але в планах, звичайно ж, є. А ще у планах створення віртуальної екскурсії музеєм.